Він скалічила його, та не зламала. Раз вижив, значить, треба жити. Нескорений та незалежний. І далі Вячеслав Цимбалюк представить новини спорту. Вітаю, Петре. Творче головно успішно дебютував напередодні захисник збірної України Євген Хачіріді за грецький ПАОК в офіційних поєдинках. У матчі відповіді другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів проти швейцарського Базеля Євген відіграв увесь матч. Ще один українець у складі ПАОК Андрій Шахов вийшов на останні 10 хвилин у підсумку не без допомоги наших легіонерів. Греки на виїзді розгромили Базель 3-0. А за сумою двох поєдинків ПАОК здолав учасника плей-офф минулої Ліги чемпіонів 5-1. Пробилися до третього раунду і Астана українського тренера Романа Григорчука. Після домашньої звитяги 2-1 над Мідтюландом казахстанський клуб тримав нульову нічию в Данії. Виїзні перемоги, які гарантували вихід до наступного раунду кваліфікації, святкували Аякс над Штурмом 3-1 та Бате над Хіком 2-1. Ще одна несподіванка – угорський Відеотон, який зумів дотиснути Лудогорець, а ось Селтік доволі легко подолав Русенборг. Наступного раунду кваліфікації Ліги чемпіонів стартує «Динамо» Київ. У вівторок, 7 серпня, кияни зіграють у Празі проти Славії. Також у предостанньому етапі відбору ПАОК зійдеться з московським «Спартаком», «Бенфіка» з «Фенербахче», «Аякс» зі «Стандартом». Ще один представник Греції «Аякс» зіграє проти «Селтіка». Роман Григорчук тепер спробує здолати загребське «Динамо». Переможці цього раунду вийдуть у плей-офф кваліфікації, де і розіграють путівки до групового етапу Ліги чемпіонів. А сьогодні до третього кола кваліфікації Ліги Європи спробує пробитися Маріуполь. Приазовці в першому матчі відіграли 1-1 у Швеції проти Юргордена. І тепер в Одесі Маріуполю для підсумкової звитяги достатньо навіть не пропустити. Свій останній матч перед стартом у Єврокубках відіграла Бенфіка. Лісабонці, яким за тиждень грати проти Фенербахче, завершили виступи на міжнародному Кубку чемпіонів поразкою від Ліона. Підготовку до Ліги чемпіонів команда Руї Вітторії закінчила вдома матчем за Кубок Еусебіо. Суперником був французький Ліон. У першому таймі господарі були на голову сильнішими. Ліон двічі рятувала стійко воріт після ударів Едуардо Сальвіо та Андреа Алмейде. Французи нічого не створили, але в останні 5 хвилин тайму два удари завершилися двома голами. Спочатку Марсело замкнув подачу з кутового, а за кілька хвилин Траоре забив ще раз. По перерві Бенфіка продовжила обстрілювати стійки воріт Олімпіка і з другої спроби Піці таки забив. Здавалося, у Бенфіки справи пішли на лад, коли на 64-й хвилині Марсело підправив м'яч у власні ворота. Але все ж Кубок Еусебіо поїде до Ліона. За 7 хвилин до фінального свистка перемогу французам приніс Мартін Тер'єр 3-2. Лондонське дербі на міжнародному Кубку чемпіонів приймав Дублін. Вже на старті зустрічі підопічні Сарі вийшли вперед завдяки голу Рюдігера і одразу могли збільшувати перевагу, але Мората не реалізував пенальті. Відігралися каноніри лише в доданий час. Лаказе з кількох метрів розстріляв ворота Кабальєро. Переможець зустрічі визначився у серії пенальті, де влучнішим був Арсенал 6-5. Я задоволений грою. Ми гарно попрацювали в першому таймі, а от в другому помилилися на останній хвилині. Туринський «Ювентус» до нового сезону готується матчем проти всіх зірок Північноамериканської футбольної ліги. У складі «Бьянконері» не знайшлося місця зірковому новачкові Кріштіану Роналду. Португалець лише почав тренуватися. А от команді МЛС не було Златана Ібрагімовича. Його не відпустили з «Лос-Анджелес Гелексі» через щільний календар. Основний час матчу завершився в нічию 1-1. В італійці відзначився Фавіллі. В американців забив Мартінес. У серії пенальтів влучнішим був «Ювентус» 5-3. Андрій Ковальський, Марія Степанюк, «Факти», ICTV. Очільник європейських арбітрів, один з найколоритніших футбольних рефері в історії П'єре Луїджі Коліна залишає посаду голови суддівського комітету УЄФА. Після 8 років на чолі європейських футбольних рефері Коліна подав відставку, пояснивши її особистими причинами. Це вже друга відставка Коліна за останній рік. Минуло літа П'єр Луїджі звільнився з посади голови суддівського корпусу Федерації футболу України. Його 7-річна робота із вітчизняними арбітрами викликала чимало нарікань. У підсумку Коліна розірвав контракт. Втім, зовсім без роботи він не залишиться, адже досі є головою суддівського комітету FIFA. Ангеліна Калініна не зуміла пройти перше коло тенісного турніру у Вашингтоні. У стартовій грі українка за 72 хвилини поступилася лакі лузеру бельгійці Ісалін Бонавентюр двічі 3-6. На сіті Оупен Ангеліна зіграє ще в парному розряді разом зі швейцаркою Беліндою Бенчич. А на турнірі в Сан-Хосе 3000 глядачів стали свідками історичної події. Вони на власні очі побачили найганебнішу в історії поразку Серени Вільямс. Гра проти Йоханни Конте не відчувала невдачі. 23-разова чемпіонка турнірів Гренд Слем взяла
забила перший гейм, але потім програла 12 наступних. 1-6, 0-6. Вперше за свою кар'єру, а це вже 23 роки, американка взяла в матчі менше двох геймів. А от Конта навпаки грає надзвичайно потужно. Слідом за Вільямс британка знесла з корту малодому американку Софію Кеннін. На кожній із сетів витратила по 36 хвилин. 6-1, 6-4. Конта вже у чвертьфіналі. У чоловіки рветься на гору рейтингу Енді Маррей. Колишня перша ракетка світу поволі набирає обертів після операції на стегні. Напередодні його жертвою став земляк Келлі Едмунд. Четвертий сіяний британець пручався 2,5 години, але Маррей дотиснув його 7-6, 1-6 і 6-4. В 1-8 вашингтонського турніру відбудеться сімейне дербі. Лідер посіву Олександр Звєрєв зіграє проти старшого брата Міші. Звєрєв-молодший здобув перемогу в матчі проти Малека Жазерії. Хоча рахунок 6-2 та 6-1 свідчить про швидку перемогу німця, насправді матч грали аж 2 дні. Через зливу його кілька разів зупиняли і завершили лише в середу. А 15-й на турнірі Міша Звєрєв не мав клопоту з американцем польського походження Тімом Смічиком 6-2 та 7-6. Бажаю вам також не мати клопотів сьогодні і всі наступні дні. Подивіться о 12:45 факти. Шукаємо нові факти і хорошого усім дня. На все добре.